Міський голова провів першу робочу нараду на об'єкті реконструкції амбулаторії номер 5, що в Інгулецькому районі, за адресою вулиця Панаса Мирного, 18. Як доповіли меру медичні працівники, необхідність оновлення цієї споруди для мешканців району є вкрай актуальним питанням, адже вже 2 роки ця будівля не використовується за призначенням, а пацієнти обслуговуються за іншою адресою вулиця Добролюбова, 6. Натомість і площа, і місце розташування амбулаторії є оптимальним для зручності мешканців житломасиву Південного комбінату. Панаса Мирного, 18, после капитального ремонта будет обслуживать частично район обслуживания данной амбулатории. Из них будет порядка 11 250 взрослого населения и порядка 2025 – это детского населения. Детское население, которое будет обслуживаться с 0 до 17 лет. Данная амбулатория будет представлена по самому современному проекту здания амбулатории. Предполагается здесь на данное население 6 ставок семейных врачей с полной комплектацией медицинских сестер. Крім того, амбулаторія буде обладнана усім необхідним сучасним устаткуванням, кімнатами для стаціонарного перебування пацієнтів, окремими пристроями для обслуговування людей з обмеженими можливостями. Також тут буде працювати аптечний пункт комунального закладу «Фармація» з помірними цінами на ліки. Будівельники запевнили мера міста, що з відновлювальними роботами на пусковому об'єкті впораються у запланований термін. Міський голова Юрій Вілкул поставив завдання перед виконавцями робіт максимально врахувати потреби людей усіх вікових груп і стану здоров'я, щоб їм було комфортно обслуговуватись у цьому медичному закладі. Зробити для пацієнтів амбулаторії пандуси, під'їзні шляхи. Обязательно для колясочников. Кто-то и на велосипедике проедет нормально, не будет по бордюрам, а и мамочка там с колясочкой. Юрій Вілкул розповів про програму розвитку сімейної медицини у місті, зокрема про нові амбулаторії, що відкриються у поточному році. 6 амбулаторий в этом году хотим сделать за счет нашего бюджета. И сейчас с Мировым банком все делаем, чтобы еще 10 амбулаторий мы в нашем городе в этом году открыли. Мы эту программу взяли и выполняем. 4-й год ее выполняем полностью. На робочій нараді міський голова доручив подбати не лише про сам об'єкт реконструкції, а й про благоустрій території навколо нього, провести обрізку дерев, встановити освітлення, замінити огорожу, щоб медичний заклад мав гарну, комфортну територію.